На базі 9-ї пожежно-рятувальної частини у Мукачеві функціонує пункт незламності. В приміщенні 9-ї ДПРЧ ми розгорнули стаціонарний пункт незламності. Віддали під нього одну кімнату. Тут можемо приймати безпосередньо 9 осіб. Під час того, як вони будуть у нас гостювати, ми можемо їх нагодувати теплою їжею, зробити їм теплий чайок, щоб вони зігрілися, підготувати, надати невідкладну медичну допомогу. Також вони можуть підзарядити свої гаджети, якщо потрібно, ми доносимо ще переносок. Під час тривалого відключення електроенергії можливість погрітися, зарядити мобільний телефон чи скористатися інтернетом особливо цінна. Тому для того, щоб ще більша кількість людей змогла забезпечити ці базові потреби, поруч додатково облаштували мобільний пункт незламності. На базі різних частин облаштовуються пункти обігріву, так звані пункти незламності. На виключення і в нашому місці облаштований пункт обігріву незламності на базі 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. Це є пункт мобільний, в ньому знаходяться різні медикаменти, які в нас є, які населення може прийти і використати у разі своїх потреб. Пункт обігріву також забезпечений такими печеньками, а також чаєм для того, щоб можна було прийти, попити і зігрітися. Є в нас підключення до інтернету, є Wi-Fi на місці. Також у нас є теплогенератор, який працює для того, щоб тут завжди було тепло. Для дітей, якщо хтось забажає прийти, в нас є столик з іграшками, коврик такий спеціально для дітей, щоб вони могли погратися. Всього на території міста пункти незламності активно функціонують на базі 3 державних пожежно-рятувальних частин. Знайти їх можна за адресами: вулиця Кооперативна, 60, вулиця Мічуріна, 1В та Володимира Данчевського, 15. На даний момент світло завжди є, ми можемо 220 від нашого місцевого поставити переноску, нагріти чайник, мінеральна вода. Вода в нас є скважина своя, у нас вода, і так що воду не треба очищати, вона, ну, по експертизі вона пройшла гарно. Далі, якщо немає світла, ми заводимо дизельний генератор, він там є, переноска ця довга, вона заключається сюди, і так само вже можна підігріти чай. Цей і, ну, куточок для дітей. Окрім спеціальних наметів ДСНС, роль пунктів незламності виконують і спеціально облаштовані місця в урядових будівлях, дитячих садочках, школах та інших громадських місцях. До прикладу, у приміщенні малого залу засідань Мукачівської районної військової адміністрації за адресою вулиця Августина Штефана, 21, також облаштували пункт незламності. Базові речі, такі як електрика, тепло, вода, мобільний зв'язок, інтернет, тут надають цілодобово усім потребуючим. У нас є Starlink, який підключений до генератора, ну, буде працювати постійно. Люди можуть прийти попрацювати, навіть якщо десь в громадах немає світла, то спокійно можуть прийти з ноутбуками тут попрацювати, якісь свої робочі моменти вирішити. Мінімально забезпечено там вода, кава, чай, печиво, солодощі. З дітками, якщо прийдуть, щоб дітки могли теж чаю попити. Є у нас працівник поліції, працівники поліції, які цілодобово тут знаходяться. І з центрального входу є доступ до пункту незламності прямо сюди. Пані Дар'я – вчителька. Приїхала до Закарпаття з Луганської області. Дізналася про пункт незламності в інтернеті, бачила підписана на сторінку Мукачівської військової адміністрації у Фейсбуці, в Інстаграмі. Потім прийшла сюди, знайомі говорили, що тут, ну, є інтернет, всі умови для роботи. Тому що дуже часто вимикають світло, ну, не маємо змоги працювати вдома. Дуже багато професій, які працюють дистанційно. Тому, я думаю, да, таких пунктів дуже не вистачає, але таких обладнаних пунктів, як цей, дуже мало. Даний пункт може прийняти одночасно до 50-60 людей без ліміту часу перебування. В районі взагалом облаштовується 26 пунктів незламності. Плюс ще віддільно 7 пунктів незламності – це ДСНС. Цілодобово, 24/7, постійно готові приймати, допомогти. Щоб, ну, людина має знати і має мати можливість, якщо, не дай Бог, ситуація, що не можна ні телефон зарядити, ні подзвонити, то тут, в військовій районній адміністрації в Мукачеві, є світло, є інтернет,
є Starlink, ну, що можна вийти на зв'язок там з рідними, з близькими чи з кимось там в других областях, то тут, будь ласка, можна приходити і знайти ці всі опції в нас. Всього на інтерактивній мапі позначено 7 активних локацій. Крім цього, вже визначений перелік закладів освіти, на базі яких заплановано облаштування пунктів незламності. Адже попереду тривала зима, тому такі пункти ставатимуть дедалі популярнішими.